Мы почему начали это делать? Потому что они поднимаются. Если вы не море, не реки, что это означает? Ну, пять еще отлично. Пересматриваются. Чего складывается? Первая часть этого. С твоим советником. Складывается. Это сделали первый подход. Что нужно? Плотности населения. Скажем, определить, это что один в Ирландии 10%. Внимаем глаза. Теперь еще раз вопрос, вот так. Спасибо еще раз. Це в продовження нашого такого вже великого проєкту відновлення Маріуполя, Маріуполь Реборн. Ми зустрілися з мером Вільнюса. Ми підписали декларацію солідарної позиції стосовно відбудови нашого міста. Тобто наглядова така рада, яка буде створена на базі львівського нашого осередка Маріуполь Реборн. Тобто туди вже будуть входити мери таких міст, як Варшава, Гданськ. Ми запропонували, щоб там був Бремен, Роттердам. І сьогодні ми бачимо, що до нас доєднався Вільнюс. Тобто ми хочемо той досвід, який сьогодні є в Європі, щоб він трансформувався в нашу пропозицію і намагання відбудувати сучасне європейське місто. Щоб розуміли, що ми вже деякі навіть думають, я в Бородянці, тому що, взагалі, якщо так цілітись,